Всем привет! Я в Лиссабоні. Я сьогодні ночував в цьому прекрасному парку і проснувся в 6 годині ранку. І побачив перед собою таку красоту. Самий великий міст Європи. І 6 година ранку. У нас в Україні вже 8, тому я вже по автоматичному проснувся в такій годині. Дуже інтересно, красивий, длинний. Це парк у них такий. Там стадіон лісабонський. А спав я там в долинці. І вранці проснувся і пішов на мене невеличкий дощик автополів. Було смішно, і він мене розбудив. От так тут красиво. Це мій перший настоящий день. Починається подорожі 21 на 21 день. Дивіться, який великий ти місто аж туди.